З початку березня на сайті ЦНАПу запроваджено анкетування щодо якості надання адміністративних послуг, де люди можуть залишити свої відгуки та пропозиції. Так, однією з пропозицій було започаткувати прийом громадян і надати можливість сплачувати за адміністративні послуги в укритті під час повітряної тривоги. І вже минулого тижня цю пропозицію втілили в життя. Під час повітряної тривоги не було можливості сплатити за адміністративні послуги, і аби не наражати людей на небезпеку, аби не підніматися до платіжних терміналів, не відправляти їх до банківської установи, зараз значно зручніше сплатити за адміністративні послуги, маючи при собі телефон або картку, за допомогою NFC-считувача відбувається оплата. І таким чином людина розраховується за адміністративну послугу. Тож під час повітряної тривоги ЦНАП приймає заявки на всі послуги, окрім тих, які потребують вартісного обладнання для зняття біометричних даних. Також однією з пропозицій було започаткувати прийом громадян під час повітряної тривоги працівниками бюро технічної інвентаризації. З цього тижня розпочати такий прийом також тут в укритті, де громадяни, які під час повітряної тривоги були записані до прийому на БТІ, на послуги БТІ, вони також можуть отримати ці послуги під час повітряної тривоги. Для зручності перебування замовників послуг в укритті передбачено санітарну кімнату, стільці, воду, вільний Wi-Fi. Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.